центру того всього. Якраз ми назвали це «Круті після бою», тому що бій був чи то вчора, чи то позавчора. Одні кажуть, що позавчора, інші кажуть, що вчора. Ми якраз про це тоді поговоримо і будемо, спробуємо уточнити, вияснити. Дійсно, із Слов'янським боєм це війна була. Документовано воно було дуже-дуже слабо, і тому багато є різних читань, різних думок, починаючи від того, коли, де, хто, скільки, скільки брало участь, скільки, там, скільки загинуло, хто був перепохований, хто як і так далі. Ну і нашу ми роботу поділимо на три нерівних частини. Значить, перша частина ми послухаємо Владислава Федоровича Листюка, доктора історичних наук, який знає і вміє про це розказати. А про загальну ситуацію, от як ми бачимо круг на тлі цієї політичної і військової ситуації. Ну, а потім цікавий історик, я не можу сказати молодий, але все-таки молодше покоління. Молодий, так? Люди, молоді таких грубих книжок не пишуть, а мудрі пишуть, незалежно від віку. А якраз Михайло Ковальчук скаже про деталі підготовки, бою і все, що з тим пов'язано. Ну і третя частина у нас буде така не зовсім, не то що наукова, а трошки по-інше. Там у нас невелика виставка зроблена поштових відправлень, присвячених Крутам з 93-го року. Деякі з тих, вони з колекції історика Іванця, він десь і таке буває, запізнюється, він, мабуть, швидше до того часу прийде. Але з тим, що пов'язані деякі цікаві історії, як то відбувалося, як намагалося, ну, то окремо там. Але то буде в вільному вже режимі після двох наших цікавих доповідей розмов. Так що я запрошую Владислава Федоровича поговорити. Я думав, що почати. Я думаю, що розповідати, ну, про Крути, напевно, це самий знаменитий бій, який ми пам'ятаємо з часів Української революції. Він сьогодні вже в Україні у всіх на слуху. Напевно, ви помітили, що до століття там, в інтернеті, в засобах масової інформації з'явилася маса різних речей, були дві лекції Михайла і Віталія в музеї, Національному музеї, з цим присвячені і так далі. Тобто дуже важко знайти якусь таку нову інформацію, якою можна було здивувати вас. З одного боку, а з другого боку, цей бій, якщо знову звернутися до тої преси, яка була написана, і до цього часу, от уже пройшло 100 років, він надзвичайно сильно міфологізований. Причому ці міфи, я якраз і не проти міфу, і як говорив колись Євген Маланюк, що народ, коли творить легенди, він знає, про що він творить ці легенди. То велика легенда про Крути, вона має право на життя і вона живе. А от малі міфи, які фактично спотворюють цю подію, мішають ясному розумінню, з чим ми маємо справу, вони потребують своєї демітологізації. Ну і от, напевно, що взагалі цю розмову треба було б, якби має три пласти. Що було до Крут, що передувало Крутам, що відбувалося в Крутах, і як Крути відбилися в нашій історичній літературі, історичній пам'яті. От ми якось, напевно, будемо намагатись на ці питання відповісти сьогодні. Що передувало Крутам? Ну, ми знаємо, що в лютому 17-го року в Росії спалахнула революція, самодержавство впало, і це відкрило шлях, начебто, до творення нового життя. З'явився новий уряд, демократичний уряд,
тимчасової в Росії, а в Україні виникла Українська Центральна Рада. І от між Центральною Радою і тимчасовим урядом почалася така якась політична боротьба з приводу того, що ж хотіли одні і другі. Ну, йшла Перша світова війна. Війна вже йшла четвертий рік. Цю війну якимось чином країна була перевтомлена цією війною. В Росії з'явились величезні фінансові борги, з'явилася нехватка продовольства, там армія втрачала боєздатність, а союзники Франції, Англії вимагали, щоб весною 17-го року було організовано наступ на фронті. Тобто це вимагало максимальної мобілізації сил. Через те тимчасовий уряд, назвавши себе тимчасовим і відсунувши всі реформи в країні десь на потім, віддавши їх всеросійським установчим зборам, вирішував в основному оці питання армії, питання війни, вони стояли на першому плані. Але знову ж таки, країна перевтомлена, вона не може вже, вона потребувала швидкого такого терапевтичного лікування, а може навіть і операційного лікування. От, і це привело, ну от скажімо, та ж Центральна Рада. Центральна Рада не виступала проти тимчасового уряду як такого. І їх про це закидають, часто закидають. От той самий той Євген Маланюк, про якого я вже згадував, він теж її закидав, казав, що ну оці перемовини між тимчасовим урядом і Центральною Радою нагадували діалоги старого раба з новим рабовласником. Що треба було з самого початку піднімати народ на боротьбу, треба було розуміти, що таке влада. Ну і в цих словах є певна правда, я вам скажу. Є певна правда в тому, що українці в тих умовах, як писав колись Володимир Дорошенко, сказав, що ми були російськими громадянами українського походження. Ми ще не були нацією, І в цьому полягала якась і ця драма. Тому я, наприклад, обережно ставлюсь до цього, я не висовую до Центральної Ради якихось звинувачень, а розумію, що та модель боротьби за національну автономію, як вони тоді, була тоді доволі перспективною, тому що можна було, здавалося, що можна в цих умовах якимось чином домовитись з тимчасовим урядом, який би пішов на поступки, висловив своє позитивне ставлення до української автономії, і таким чином Україна б, українські ресурси влилися б в ресурси цілої Росії. І ті навіть українізовані частини, які творила Центральна Рада, були більш боєздатними, вони були б разом. А зрештою вийшло так, що тимчасовий уряд не пішов на поступки Центральній Раді, і Центральна Рада з союзників опинилася в опонентах. Не скажу, що в ворогах. Ворогами були більшовики. Більшовики з самого початку підривали боєздатність армії, висували гасла «Геть тимчасовий уряд», «Вся влада радам» і так далі. Тобто радикально вирішували цю ситуацію, розгойдували країну і приводили її до такого стану. Ну от і вийшло так, що тимчасовий уряд не справився з керуванням країною. Він фактично впав сам. Ці розповіді, що його там було, більшовики організували повстання і таке, ну, вони скористались моментом. Уряд був надзвичайно слабким. Він, як писав меншовик Суханов, він царював, але не керував країною. І це привело до того, що більшовики захопили в Петрограді владу. А країна, по суті, почала вся дезінтегруватися. Уявіть собі, 1/6 європейської чи світової суші, не знаю, географи мене поправлять, колись нас в школі вчили,
Ну, оця величезна країна втратила управління. Вона почала розділятися на окремі частини. Управління не стало. Там виникають на Дону свій уряд виникає, на Кубані свій уряд виникає. Виникають Сполучені Штати Волги, Уралу такі, Алаш Орда, десь туди, Сибірська обласна дума. І перед у цьому процесі веде Центральна Рада. Коли побачили, що країна розвалюється, ну треба, Центральна Рада проголошує Українську Народну Республіку як автономну частину Федеративної Демократичної Росії і не визнає більшовиків за центральний уряд, а намагається всі демократичні сили підштовхнути до утворення такого якраз центрального демократичного уряду. От більшовики теж захопили владу, вони були хитрими, вони казали, та ми теж тимчасові, ми тільки доведемо країну до установчих зборів, а як тільки зберуться установчі збори і там вирішать, ми там, так було написано. Так було рішення. Ну, але потім, коли вибори в установчі збори вони провалили, побачили, що їм там нічого не світить, Ленін сказав, що треба якимось чином кудись там їх відсовувати, ті установчі збори, або взагалі їх розігнати. Вони їх розігнали, не сумніваючись, не звертаючи увагу на ті голоси, які були подані і так далі. І ось та виникла колізія. Центральної влади немає. Центральної влади немає. А більшовики тиснуть. Вони спочатку в Києві було все начебто суголосно. І коли влада в Києві перейшла в руки Центральної Ради на початку листопада 17-го року, навіть Георгій Пятаков посилав телеграму в Петроград, що спільними діями Центральної Ради і більшовицького ВРК все тут, знаходиться під контролем. Але коли Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку і почалося створення якихось державних інститутів, генеральний секретаріат уже з такого обласного якогось органу незрозумілого перетворився в дійсний уряд України, створилося Міністерство Збройних Сил, там, ну, всі міністерства, які треба було почали створюватися, більшовики почали висловлювати незадоволення, що вони от би визнали Центральну Раду, але якби її перебрали на якомусь з'їзді Рад, і щоб на місцях влада перейшла в руки Рад. Ну, і певний час була дискусія якась така, йшла втиху, вони підготовляли ще повстання. В Центральній Раді вдалося, Семену Петлюрі вдалося локалізувати це повстання. Ніч там з 30-го, чи з 29-го, чи на 30-го, Михайло краще знає. Значить, були роззброєні більшовицькі частини в Києві і вислані за межі України. Але це все привело до того, що, ну, я так вже лабідарно, що Раднарком посилає ультиматум до Центральної Ради, звертається начебто до українського народу і ультиматум Центральній Раді, або ви або ви будете визнаєте Дон контрреволюційним, перестанете пропускати туди частини якісь, коли ви переберетеся і так далі. А в цей час вже в Києві Центральна Рада згодилась, хай буде з'їзд. Вони зрозуміли, що ситуація, в принципі, і земства, і ради, які ще не були до кінця більшовизованими, вони підтримують Центральну Раду. Вони згодились на цей з'їзд. Цей з'їзд мав зібратися в Києві. Навіть київські більшовики були шоковані, заскочені, як кажуть, зараз модно говорити в Україні, заскочені цим ультиматумом. Вони його не чекали, він був поза ними зроблений.
І от збирається цей всеукраїнський з'їзд Рад у Києві, сюди приїжджає понад 2000 делегатів, вони підтримують Центральну Раду, висловлюють її довіру. Тоді та невеличка група більшовиків, яка була обрана теж на цей з'їзд, кілька десятків, їх там 70 десь, вони залишають, демонстративно залишають з'їзд і від'їжджають в Харків. В Харкові мав зібратися обласний з'їзд Донецько-Криворізького там регіону. От вони з ним об'єднуються там і оголошують себе всеукраїнським з'їздом Рад. Всеукраїнським з'їздом Рад. І утворюють народний секретаріат, тут генеральний секретаріат, вони там утворюють народний секретаріат. Проголошують радянську владу на території Української Народної Республіки. Це важливо. Не проголошують, там нам довгий час кажуть, що вони проголосили радянську Україну. Вони проголошують радянську владу. І так начисто стає, що в Україні з'являються два центри яких. Ну, фактично все це робилося за вказівками із Петрограду. Все це було зрежисовано і таким чином. І от ультиматум. За 48 годин ми оголошуємо вам війну, якщо ви не згоджуєтесь на наші умови. Безумовно, згодиться на ці умови Центральна Рада не могла. Але і про це написали вони в своїй... Винниченко підготував такий якби документ, який був посланий в Петроград, що ж ви визнаєте право нації на самовизначення і разом з тим оголошуєте нам війну. Ну, в чому сенс всього цього? На початку грудня в Харків заходять російські війська. Спочатку, начебто, це були війська для боротьби з Донською контрреволюцією. От, вони просто через Білгорода на Харків, а потім підуть на Ростов туди, і на Дон, і для боротьби. Але вони там ведуть себе досить, ці загони Ховріна, розброюють українські частини, які тут захопили, там панцерний був такий дивізіон, захопили цей панцерний дивізіон. І українці не чекали цього, не чекали. І взагалі не чекали, що буде. От трагедія України полягала в тому, що ніхто не чекав, що Росія, чи там більшовицька Росія, чи Росія тимчасового уряду, чи якась інша Росія оголосить Україні війну. І розпочнеться громадянська війна, по суті, в такому сенсі. Бо ці люди ще відчували себе громадянами тої єдиної федеративної держави, де вони хотіли відвоювати собі автономію. Розумієте? І це було, напевно, найбільша стратегічна поразка Центральної Ради. Що вона весь час хотіла домовитися. Вона весь час плекала надію, що ця домовленість буде. І от в грудень місяць вже починають ці, захоплюють станцію Лозову там, починають рухатися, вказівка така, рухатися на Катеринослав, на Полтаву з Харкова і через Полтаву рухатися на Київ. Інша, з іншої сторони, з Брянська, через залізницю цю, яка йшла через Конотоп, Бахмач, сюди на Київ. І з іншого боку, ще ситуація, надзвичайно драматична ситуація на фронті. Що відбулося на фронті? На фронті більшовики геть розклали армію, вони вбили Духоніна, там прислали Триленка туди, вбили головнокомандуючого Духоніна. І українізовані частини якимось чином, там українці намагалися з цих двох, з південно-західної і румунського фронтів старої Росії, створити один український фронт, щоб уже разом з Антантою довойовувати цю війну. Не хотіли брутально якось. В
Більшовиків план був зовсім інший. Вони використали, пам'ятаєте цю історію, напевно, з фільмів, ну хто, я думаю, що ви знаєте, що про німецькі гроші, про те, що Ленін із Швейцарії приїхав в опломбованому вагоні через територію Німеччини, його пропустили разом з своїми соратниками, вони через Швецію потрапили в Росію. Вони використали німецькі гроші, які йшли, фактично пішли на створення преси, на цю страшну пропаганду агітації, яку більшовики займалися протягом з весни 17-го року, розкладаючи російське суспільство і в основному розкладаючи російську армію. Ці гроші пішли. Тобто в них був план, їм треба тепер було завершувати війну. Безумовно, все населення чекало, що війна повинна закінчитися. 4 роки висмоктали всі соки. В армії було мобілізовано 15 мільйонів людей, які прийшли через армію. Маса було інвалідів, там, ну, і жінкам доводилося займатися чоловічою працею. Тобто народ втомився. Ну, але ж війна продовжилася. Ті країни ж трималися. І Франція трималася, і Англія трималася, і Німеччина плекала надію, що... І таким чином їм вдалося вивести Росію із цієї війни. Фактично фронт зупинився, більшовицькі гасла, а ви там братайтеся, йдіть в окопи до німців і так далі. Для німців це було страшно вигідно, вони там, офіцери-політруки з німецької частини зустрічалися з російськими солдатами, все їм там обіцяли і так далі. Ну, одним словом, тут армія була розвалена. І українцям не вдалося. Ті українізовані частини, які були, ну, кілька дивізій, скажімо, які були корпусів, які були українізовані в період 17-го року. Ну, це не українські були частини. Я хочу, щоб ви розуміли різницю між українською армією і українізованою армією. Це були частини російської армії, і в які були зібрані українські солдати. Але проблема ще була в українців в тому, що вони не вистачало офіцерського складу. Його не було. Це були поодинокі там старші офіцери, які були українцями або відчували себе українцями. Ну, навіть той же генерал Скоропадський, да, генерал-лейтенант Скоропадський, він же пише в своїх спогадах, що він не хотів цим займатися. 17-му році. Його просто Корнілов, командуючий фронтом, а потім головнокомандуючий, змусив це робити. Він робив це фактично із підпал. От. І, ну, а таких, а все решта там були ще гірші були. Ну, хоч Скоропадського були там історія роду і так далі, там працювали на українську ідею. А всіх інших тобі. Дуже надзвичайно складно. Через те ці війська почали розкладатися так само, як розкладалася стара армія. Використати їх в боротьбі з більшовиками вже було неможливо. І ось тут Центральна Рада на початку січня місяця. Ну, ага, ще треба згадати про конфлікт в уряді. В уряді конфлікт, в українському уряді конфлікт. Петлюра за те, щоб воювати. Щоб шукати сили і воювати. Володимир Винниченко, його оточення там за те, що треба вести перемовини. Вести перемовини з більшовиками і нам вдасться. Вони вірили, сюди приїхав лівий есер Прошян, вів переговори, щось таке обіцяв. Ну, вони просто ще не розуміли, що таке більшовики. І вони вам, тому ви будете їм плювати в очі, вони будуть казати, що Божа роса. І час іде, і він втрачається. Щось там намагалися зробити, призначили і командуючи Київським військовим округом, і намагалися якісь середньоцькі дивізії створити, якісь. Ну, це все було. На створення армії потрібен великий час і ще більші величезні гроші. А справа була в тому, що більшовики, коли захопили в Петрограді Центробанк, вони перекрили цей кран
з грошима. Потік, грошовий потік в Україну припинився. І Україна опинилася, чому виникло повстання? Одною з причин повстання на Арсеналі. Те, що робітникам не платили гроші. Вони кажуть, ну раз ви влада, давайте нам гроші. А грошей немає. Треба вводити свої гроші. Уявляєте, яка кількість цих всіх завдань, які треба було одночасно вирішувати, упала на голову цієї бідної Центральної Ради, яка ну, не була досвідченою. Вона, можливо, вони й хотіли, але вони не вміли цього ще робити. Вони намагалися цього робити. Я кажу, що ми повинні до них ставитися як до першопрохідців, які йдуть і не знають, що їх там попереду чекає. І це дуже важливо, це дуже важливо. Ну, можна, звичайно, стерти порох якийсь, сказати, що це все були якісь там федералісти і соціалісти, як часто у нас кажуть. А соціалістам, соціалістів повна Європа тоді була. І Європа воювала, нічого страшного не було в цьому соціалізмі. Це ж не був радикальний більшовизм, який, з яким ми потім вже асоціювали соціалізм. Ну от, і виник конфлікт. Петлюра залишає посаду генерального секретаря військових справ і починає формувати кіш Слобідської України. Сам з добровольців, там от на таких добровольних началах починає конфлікт. На його місце стає Порш. Порш стає молодим. Вони ще якийсь час, але розуміють, що, ну, що, вже треба, час іде. От такий, описаний там Євгеном Чекаленком, описаний в його спогадах, описаний цей зустріч нового 1918 року, коли зібралась українська еліта. Якщо ви бачили, може, по телевізору, Зінченко, Олександр Зінченко показував це, ну, як ця історія називається. Розсекречена історія. Ну, вони просто змонтували. Взяли якогось фільму, там бал, люди в смокінгах, там вони танцюють, п'ють шампанське. Ну, блеф якийсь. Ну, не було такої зустрічі Нового року, це все монтаж. Монтажний, ми на тих кадрах не бачимо ні одного українського обличчя і так далі. Але люди сиділи, зустрічали, було невесело. І вони кажуть, що може через два тижні тут будуть уже і більшовики. Армії немає, що робити, з усіх боків оточення. Якісь такі сумніви були. Сумніви, і всі сподівалися, що Винниченко розсіє ці сумніви. В те, що говорив Шаповалов, він якось спростується, він промовчав просто, почав щось таке говорити знову про перемовини, може воно якось уладнається, може те, може інше. І далі починається січень, Центральна Рада розуміє, що на фронті там страшний гнійник, там такий нарив, більшовики все це беруть в свої руки. Треба ту армію як можна скоріше розпустити. Вони це роблять. 2 січня видають указ про розпуск цієї армії. Тобто, щоб ця армія не потікла потоками сюди. Вони іноді сьогодні навіть президента, ось тут він виступав, не пам'ятаю, з приводу 22-го, напевно, це виступав, і каже, що от розпустили армію. Та ту армію треба було, Бог я знає, коли розпустити. Треба було свою армію творити. От те, що вони не змогли, ну, важко сказати, як в умовах воюючої країни можна створити свою армію. Дійсно, були там більшовики, творили загони самооборони, таку Червону гвардію. Можна було творити якісь такі паралімілітарні структури. Вони і були, вільне козацтво. Зрештою, Центральна Рада його підтримала, і потім просто це була нерегулярна армія, це були такі парамілітарні структури, погано об'єднані. Ну от і починається творення, є заклики до того, що треба творити народну армію. Кажуть, що це міліція. Ну так, ну нехай міліція, згоден вони, але час був втрачений. Як би вона тоді не називалася, це все
Тоді все було міліцією. Тобто не було регулярної армії, ні в більшовиків не було регулярної армії, ні в нас не було регулярної армії. Все це були якісь військові формування такі. І от починається наступ на Київ з трьох точок. Від Брянська, як я сказав вам, з Полтави, вже Полтаву більшовики захопили, далі йдуть до станції Гребінка, з Гребінки вже тут зовсім лишається 100 кілометрів може до Києва. І із заходу йдуть ті розбільшовичені частини, і теж насувається другий гвардійський корпус, який там розклала Євгенія Бош, більшовичка Євгенія Бош, вони теж насуваються звідти сюди. Навіть оті українізовані частини, які стояли поодинокі, ну скажімо, той же перший український корпус, яким командував Скоропадський, вони розгромили маєток, стояли вони в Білій церкві, розгромили маєток Браницьких, розібрали все там. Коли Скоропадський приїхав, усе це побачив, він швидко написав наказ, що здає корпус своєму заступнику, генералу Гандзюку, і сам зрозумів, що тут пахне жареним, він звідти просто поїхав. І от така ситуація, такій ситуації, що робити? Тоді треба було якимось чином гасити пожежу. Все, що було під руками, воно кидалося вже в бій, можна сказати. Петлюра своїм слобідським кошем, бо полтавський напрямок був більш загрозливим таким. І туди, там стояв, кажуть, що іноді така легенда, що Петлюра керував, і от навіть це попало. Я ще не бачив цього фільму, художнього фільму про Крути. Але кажуть, що там є такий кадр, коли він посилає її сюди. Ну, безумовно, Петлюра грав в цій ситуації, грав не останню роль. Але нікого в Крути він не посилав. Крути вважалися таким якби другорядним напрямком. Туди ще завчасно, в грудні місяці, була вислані 400 першої української юнкерської школи. Їх називають, переклали цих юнкерів, переклали не як курсантів, переклали як юнаків. І з того пішла легенда, що там поїхали ледь не діти, які поїхали. Гімназісти другої української гімназії, не плутати з гімназією ця, що тут була поряд, на бульварі Шевченка, друга київська гімназія, це була друга українська гімназія імені Кирила і Мефодія. Це була, вона була створена в 17-му році, і туди попали багато, фактично це була така, вона знаходилась на Львівській площі, там технікум радіоелектроніки, я колись в свій час цей технікум закінчив, але нічого не знав про те, а знав вже значно пізніше. Вони знаходились там. Там було багато галичан, які потрапили в Україну, дорослих людей, які пішли закінчувати, здобувати середню освіту вже фактично дорослими. Малий гімназіст і по Києву кинули клич записуватися в університетах, в українському університеті, в університеті Святого Володимира, записуватися в студентський курінь. І це все було підхоплено, молоді було підхоплено. Це дуже схоже на те, що було в 2014 році у нас, що ми пережили з вами в 2014 році, коли була наче українська армія, і був генеральний штаб, і все було у нас, і держава. А якби не волонтери, якби не ті хлопці, які фактично врятували ситуацію і втримали той фронт, то невідомо, що було б сьогодні. Ну от і тоді такий порив був. І ніколи ні Центральна Рада, цей студентський курінь поїхав туди за доброю, за своєю ж такою. Вони записались туди десь близько 300 чоловік, а поїхало десь близько 120. От. І ніхто їх туди не посилав. Поїхали вони добровільно. Ну, я думаю, що я на цьому вже закінчу, бо це вже саме перед час бою. Передам слово
пану Михайлу, а він уже розкаже про деталі бою, а потім, може, ми поговоримо про те, як же ця вся історія була відбита в історичній пам'яті і в історичній літературі. Дякую вам за увагу. Питання, я не знаю, краще до Владислава Федоровича, якщо такі є зараз. А може, чи як? Щоб ми потім не втратимо. Пан ведучий нам підкаже. Протиборчі сили з одної сторони червоні, з іншої, під яким прапором вони виступали? Українці, петлюрівські. А ви знову будете про цей синій, жовтий, жовто-синій. Історична правда має все ж таки відбитися десь? Чи... Ну давайте це все на кінець, бо ми так... Та ні, чіть. Так що я перепрошую, Олександр Федорович, я думаю, що ви плавно перейдете. Я трохи хвилюю. Ми закінчимо, а потім будемо питання. Добре. Ну, я все-таки, мені передали слово з тим, щоб я вже розповідав конкретно про крути, правильно я розумію? Але я не втримуюсь і зробивши якусь таку трошки, може, ретроспективу десь в чомусь. Мені бій під крутами і сюжет взагалі з відображенням, як він от відображений потім в подальші роки, мені все це десь до певної міри нагадує гомерівську Іліаду чи гомерівський епос взагалі. От щось таке трохи схоже. Тобто була якась подія колись, і вона дуже важлива, навіть десь основоположна. От всі знають, що вона була, і якісь потім оце все оспівується, розповідається, героїзується, а ніхто точно не знає, що власне там тоді було насправді. І от хто як хоче, так і тлумачить. Ну, очевидно, що в нас проблеми такого більш трохи системного, може, плану, тому що за 27 років, я так порахував, подумки незалежності, у нас все-таки історична наука, очевидно, переживаючи такий самий стан, який переживає держава, на жаль, до цього часу у нас не написана війна, повноцінна історія війни з більшовиками. Взагалі, як перша, так і друга. В європейських країнах за 20 років, які минули між Першою і Другою світовими війнами, там майже кожна країна видала величезні такі талмуди, величезні багатотомні зібрання, там участь там Австрії чи участь Франції в Першій світовій. І це величезні документальні збірки, це монографії різно, абсолютно різнопланові. Такі події, от якими були для нас наші визвольні змагання, тобто якими, по суті, ми завдячуємо нашому існуванню взагалі як держава, події такого роду в історії інших країн, вони завжди були в центрі уваги, наприклад, тут. Ну, для американців там історія війни за незалежність, навіть американська громадянська війна, це також там, я десь читав не так давно статистику, кожен рік там виходять тисячі книг, присвячені, значить, цій події. У нас з цим є проблеми. У нас, на жаль, історична наука перебуває в такому стані, що вона не може от якось заповнити цю прогалину, може дати всі відповіді на ті питання, які задає суспільство, а що ж там сталося. Ну і ця порожнеча, вона, звичайно, порожньою не буває, її заповнюють публіцисти, які не завжди добросовісно переповідають навіть не історичні джерела, а якісь там просто анекдоти, які потім колись там десь в еміграції побутували. І в результаті от ми маємо те, що маємо, якщо говорити словами нашого першого президента. Тут, підходячи до крут, я все-таки, Владислав Федорович окреслив, так мовити, таку загалом політичну ситуацію, ситуацію, яка була в державі, які були відносини з більшовиками. Я думаю, що говорити про крути, просто от, саме про крути і тільки про крути, ну це може десь трошки невдячна справа. Я спробую ще трошки торкнутися загальних питань, які мені здаються дуже важливими і десь навіть такими концепційними. Тому що є набір певних стереотипів, які дуже живучі, і про них можна говорити, і все одно потім чергова річниця, там Центральна Рада, і знову в мас-медіа, знову ми чуємо один той самий набір якихось певних речей, які історики вже давно спростували. Тому я знову в чергову повернувся до них, і так коротенько у вигляді тез
просто приверну вашу увагу до цих питань, які, на мою думку, дуже важливо мати на увазі і тримати в голові, коли от говориш і коли думаєш про бій під Крутами. Ну, власне кажучи, ми всі знаємо і всі чули, що Центральна Рада, вона армію не любила, очевидно, і не хотіла займатися її організацією, чи то не могла, там, чи то не хотіла. І лідери Української Центральної Ради, вони абсолютно легковажили військовими справами. І коли в кінці 17-го року треба було займатися організацією армії, то, власне кажучи, Центральна Рада якось не подбала про це. Ну, і прийшли більшовики, а в нас не було навіть власного війська. Тут часто приводять оцю цитату знамениту Винниченка, де він пише, що який, власне, був одним з провідних діячів і Центральної Ради, який був потім керівником уряду, і який навіть, власне кажучи, десь значною мірою, якщо не переважною, наприкінці 17-го року, на початку 18-го, він, власне, і визначав політику українського уряду. Приводять його цитату про те, що він, як він висловився, не своєї армії нам, демократам, соціалістам, треба, а взагалі ліквідації всіх армій, бо ми хочемо жити в мирі з усіма, в такому суспільстві ідеальному, де війн не буде, і там все буде добре, прекрасно, навіщо нам взагалі та регулярна армія. Ну, Володимир Кирилович Онченко багато чого, в принципі, говорив, але ця цитата – це квітень 17-го року, якраз там була тоді справа з організації першого українського полку імені Хмельницького.